І у нас залишилось буквально хвилина, насправді. Зараз входить у зв'язку з розвитком соціальних медіа в практику і популярною стає, як в практику входить і популярною стає так звана громадянська журналістика. Наскільки, як ви бачите, оце цей новий тренд, як він вплине на, в принципі, на розвиток професії журналіста? Чи зміниться якось це? Як це буде? Я вітаю громадянську журналістику. Я вважаю, що кожен з людей може стати репортером і розміщувати своє відео, стати свідком найважливіших подій. Але хочу зазначити, що в інтернеті і громадянська журналістика там будуть ефективними і зможуть отримувати аудиторію, задавати тон тільки професійні журналісти. Бо вони знають, як писати, знають, як копати факти, знають, як знаходити і знають, які речі є найважливішими, які будуть важливі для людей і цікаві. Тому громадянська журналістика – це як доповнення до класичної журналістики. І, на мою думку, варто ставитися до цього саме таким чином. 15 секунд. А щодо соціальних мереж? Як вони вплинуть на розвиток, в принципі, можливо, суспільства? Соціальні мережі допомагають журналістам тримати руку на пульсі суспільства. Це дуже важливо. І я думаю, що соціальні мережі, якщо їх правильно до них ставитися журналістам українським, вони допоможуть зробити українську журналістику набагато більш професійною. Дуже дякую, Вікторе. Дякую, що прийшли до нас у студію. І нагадаю, гостем студії «Час Тайму» був журналіст Віктор Коваленко.